була на підпитку та перепрошує своїх скалічених жертв. Таке під час судового засідання заявила 16-річна Ксенія, яка з подругами у Звірячому відлупцювала трьох дівчат на шкільному стадіоні. Відео розправи поширили в інтернеті кілька день тому, і воно одразу наробило галасу. Учора вікна розповідали, як заметушилася відтоді поліція. І сьогодні суд уже узявся обирати запобіжні заходи дівчатам. Із судової зали наш кореспондент Андрій Почтів. Зі свіжим манікюром, ретельним макіяжем і без жодних ознак хвилювання. У залі суду поруч зі своєю адвокаткою 16-річна Ксенія. Це вона – головна у тій підлітковій зграї, що по-звірячому відлупцювала дівчаток на шкільному стадіоні. Ось вона на запису в білій курточці гамселить ровесницю кулаками. Успокойся, все, простите, простите. А тут уже зі скалічених трьох дівчат вимагає гроші і знову безжально б'є. Хороші дівчатки, завтра, я тебе зараз скину на старту. Подержи секундочку. Карти. Ой, 5 тисяч, щоб мені лежало. Сука, понятно, нахуй. Я не так, сука, дівчатки, нахуй. У судовій залі Ксенія не спромоглася навіть згадати назви училища, де вона навчається на другому курсі. ПТУ 17. Вон у нас, ви знаєте, навчальна назва? ЗМБ ПТУ. Запорізьке. А далі не знаєте? Далі не знаю. Ксенія, які інкримінують зухвале групове хуліганство та вимагання, виправдовується. Того вечора була на підпитку і перепрошує потерпілих. В той день я була під алкоголем. Попросити хочу прощення тих, яких я збрала. Я хочу сказати, що я не хочу попадати за страву на тюрму. Вважаєте себе? З коментарів. Прокуратура подає клопотання про тримання 16-річної дівчини в СІЗО на час слідства і пропонує судові переглянути той моторошний запис знущань. Вона є самим активним учасником даного вчиненого злочину. Вона керує діями інших учасників. У цей час у Ксенії знову жодних емоцій, а її батько не піднімає очей. Потім, під час перерви, чоловік просить у потерпілих вибачення. Мені стидно за те, що я вийшов, узнав. Прошу прощення перед потерпілими і її батьками. Адвокатка просить для Ксенії м'якший запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Але суд задовольняє клопотання прокуратури. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів до 5 лютого цього року. Наступного року, перепрошую, включно. 5 днів на оскарження цієї ухвали. Із будівлі суду 16-річну дівчину виводять уже у кайданках, а правоохоронці кажуть, окрім Ксенії, підозру вручили ще трьом її поплічникам. Та оскільки їм лише по 15, прокуратура клопотатиме про обрання для них запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Усій підлітковій зграї загрожує до 7 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. А в Черкасах двоє студентів планували масовий розстріл одногрупників. Теракту запобігли співробітники СБУ. За даними Служби безпеки, 18-річні хлопці надивилися фільмів про напади та вирішили і собі спробувати у своєму коледжі. Через соцмережі, зокрема, заборонено в Україні ВКонтакті, студенти розповіли про намір розстріляти одногрупників і закликали інших приєднатися до них. Під час обшуків у них вилучили два пістолети. Тепер студентам загрожує від 5 до 10 років тюрми. Винесення сміття за розкладом. На Чернігівщині мешканці трьох багатоповерхівок влаштували дворовий протест, бо власник сусіднього кафе сказав, йому заважають сміттєві баки. І місцева влада їх прибрала. Тепер по відходи тричі на тиждень приїздить сміттєвоз, а люди мають його чекати. З протесту Вікторія Покатілова. Цьому будинку у місті Прилуки понад 40 років. І щоб зробити його двір трохи гарнішим і чистішим, мешканці регулярно влаштовують тут суботники. Облаштували навіть ось такий садок. Приносили, навіть рози садили, от квіти для облагодарення дома. А чого ні? Після дефірамбів власному подвір'ю пані Тетяна йде викидати сміття під свій же будинок. Люди добрі, до чого ми доживаємося? Та
так робить увесь будинок уже кілька місяців, каже пенсіонерка, доки позаду дворові собаки порпаються у відходах. На відео з камер спостереження видно, які купи складають місцеві. Сусіди пані Тетяни хваляться нам і фотографіями. Це позавчора. І буває більше? Пані Тетяна пояснює, це така у них акція протесту. Кидають саме сюди, бо тут на першому поверсі бізнесмен облаштував кафе. І саме через нього, каже жінка, мешканцям нікуди дівати відходи, бо власник захотів прибрати прибудинкові сміттєбаки. 10 років вони тут стояли. Хазяїн барин построїв кафе, і він наше матом посилає. Хай бачить і знає, що будемо кидати сюди. Чого він сьогодні не з'явився? На контакти з мешканцями власник кафе не йде вже кілька місяців, певнять люди. За цей час, за його скаргою, комунальники перемістили сміттєбаки у приватний сектор за кілометр від будинку. Люди носили усе туди, але контейнерами почали користуватись і тамтешні мешканці. Он людина із житлового, із приватного сектора також несе мусор. Урешті місцева влада постановила прибрати баки у мікрорайоні взагалі, а викидати сміття тепер треба за графіком. Просто у сміттєвоз тричі на тиждень протягом 30 хвилин. 12 до полпервого у середу. Люди на роботі всі. Де його буду? В унітазі, в туалеті хранити? Ми писали на ім'я міського голови у міськвиконком. Відповіді немає. Чекати далі мешканці 300 квартир уже не в змозі. Тому ідуть до міськради. Ідемо, пошліть. Якщо вони не рішать це питання, ми будемо навіть стікла бити. До виконкому приходить і той самий власник кафе, якого розшукували місцеві. Є должен бути мусор стояти? І де він оказався? Я при чому тут? Я не розумію по тому, як чиїсь хотілки. А є норми санітарні. Смітники там дійсно були. Там вони не могли стояти. Зрештою, до нас виходить директор комунального підприємства, яке обслуговує місто. Пояснює, чому від початку прибрали баки. Надійшла скарга від мешканців колективна. Можливо, інші мешканці. Можна я скажу? Ні, не треба обманювати. 3 дні на тиждень приїжджає автомобіль, мешканці визначений термін виносять тверді побутові відходи, ми їх забираємо і вивозимо. Але ж незручно. Без розташування. Я з вами згоден абсолютно. Біля кожного будинку можемо поставити контейнер. Якщо визначить одне місце розташування. Таке місце, пояснює директор, має бути не біля кафе чи комерційних точок, а біля будинків, тільки яких самі мешканці не можуть дійти згоди. Двор. Та ні в двор, на вулицю. Ми предлагали ось поставити під деревами, так вони ж не согласяться. Після сварок люди розходяться по квартирах, а сміття і досі лежить під будинком. Пані Тетяна лише сподівається, що згоди дійдуть і місце для відходів урешті-решт знайдуть. І таке, щоб міськрада його погодила. Район насищений домами і всіх ці мусорки не устраюють, де тут їх поставити. З ким я повинна боротися у цій країні? Вікторія Покатілова, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ. Смерть у вогні через мотлох в Одесі напередодні ввечері зайнялася квартира, але рятувальники не одразу потрапили в неї, бо господар захарастив її повінця. Власник загинув. Він зносив сміття у квартиру давно, і воно вже горіло. Сусіди не раз скаржилися комунальникам, але так і дійшло до трагедії. Ось так виглядає квартира загиблого після пожежі. Бляшанки, залишки їжі, різного непотребу тут по пояс. До ночі вчора рятувальники разом із комунальниками розбирали мотлох, вивезли кілька вантажівок сміття та роботи тут ще на кілька днів. Квартира спалахнула напередодні. Рятувальники, що прибули її гасити, негайно вивели з будинку 3 сусідів-погорільця та винесли кішку. Самого ж чоловіка врятувати вже не змогли. Поки пробиралися до нього крізь тонни мотлоху, він учадів. Гасіння пожежі дуже ускладнювалося тим, що квартира була повністю захаращена мотлохом. На місці пожежі було виявлено тіло громадянина. Це власник квартири. Вже стекло повністю, все. А це квартира Маріанни Богатирьової, що мешкає поверхом нижче. Жінка каже, коли рятувальники гасили пожежу, то позаливали її оселю так, що натяжна стеля прорвалася, а вода і досі крапає зверху. Маріанна обурена, бо це вже не перше займання у квартирі загиблого сусіда. Он уже за все задолжал, у него все отключили, как у него там, что загорелось. В прошлый раз он, по-моему, обогреватель как-то включил через кого-то. Своими силами что-то пытались сделать, ничего у нас не получилось. Сделали единственное, что ремонт, и дальше продолжали жить. Но я ходила по инстанциям, просила, чтобы как-то его или закрыли, или поставили на какой-то учет этого человека. Мария
Яна розповідає, сусіда звали Станіславом, йому було 60 років. Раніше працював на кораблі, був забезпеченою людиною. Але останніми роками щось у його житті пішло не так. Що саме, жінка не знає, бо сусід був відлюдькуватим. Він почав пити та зносити сміття до квартири. Ізначально був нормальний чоловік. Він навіть плавав, він ходив в рейси, він електриком був на судні. Тобто він нормально зарабатував, у нього машини були, він достатньо адекватно розмовляв, тобто нормально. Потім щось случилось. Нині Маріанна, як і інші сусіди, зібрала зі своєї квартири все найцінніше і тимчасово переїхала до родичів. Люди кажуть, якби посадовці раніше звернули увагу на проблемного сусіда, трагедії можна було б уникнути. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ. На виплати вакцинованим виділять 8 мільярдів гривень. Володимир Зеленський підписав відповідні закони. Йдеться про обіцяну 1000 гривень для громадян, що пройшли повний курс імунізації від ковіду. Гроші надаватимуть в рамках програми «Є-підтримка» і будуть виплачувати через мобільний додаток «Дія». Кошти почнуть надходити з 19 грудня. Перелік послуг і товарів, на який можна буде витратити їх, а також механізм використання – ще не пояснили. Уже із січня українці зможуть отримати третю бустерну дозу вакцини від ковіду. Про це заявив голова профільного комітету Ради Михайло Радуцький. Мова про людей із груп ризику. Він підкреслив, це жодним чином не пов'язане зі спалахом в Африці нового штаму «Омікрон». В Україні ще його не виявили. Загалом за минулу добу маємо понад 9 тисяч нових випадків ковіду. 3 тисячі людей потрапили до лікарень, 450 українців померли.